Всім привіт! З вами Ростик, і я відкрию для вас світ настільних ігор. Сьогодні я хочу розповісти вам про настільну гру, яка називається Риф. Це є стратегічна гра від видавництва Next Move, те саме видавництво, яке видало першим Азул. Це абстрактна стратегія на розбудову свого рифу. Чим вона мене зацікавила? Тим, що тут немає прямої взаємодії між гравцями. Тобто кожен собі на своєму клаптику будує свій риф, і як такої відвертої відкритої агресії тут немає. Гра розрахована на гравців від 8 років, кількістю від 2 до 4, і середня тривалість партії від 30 хвилин до 45 хвилин. Давайте подивимося на наші компоненти. Коробка сама дуже класна. Вона така цупка, таке тиснення дуже відчувається. Правила, оце ось у нас усі правила до гри. Тобто гра дуже проста. Такий планшетик для кожного гравця. Що важливо, в правилах написано, що обов'язково планшетик з морською зірочкою, бачите, отут в кутику, має бути в грі. Тому що гравець, який отримає цей планшет, буде першим починати гру. Маємо ми такі дуже грубі, цупкі жетони балів переможних. Власне, самі частинки рифу, вони пластикові такі дуже важкі. В принципі, вбити не можна, але при вдалому китку щось пошкодити людині можна дуже легко. От, і самі карточки, власне, з нашими завданнями, з нашими мувами. Давайте подивимося, як в цю гру грати бігцем. Ви бачите, так виглядає початкова розстановка. Отже, як бачите, так виглядає розстановка гри для кожного гравця. Тобто, кожен гравець має планшет, 4 стартові фігури, які на початку лежать саме отак, 3 монети переможних балів, 2 карточки умов, і відкритий магазин для всіх. Це є 3 карточки, плюс колода, яка лежить лицем до гори для кожного. Тут я вам розклав монетки номіналом, щоб ви бачили, які є. Від 1, 1, 3, 5, 10, 20. Також ми маємо пул наших, власне, коралів. Якість них просто феноменальна. Вони чомусь мені нагадують дитячий конструктор з Німеччини, який в мене був, якась така ностальгія завиває в душі. От, давайте я вам розкажу, що в цій грі можна робити. В цій грі, в свій хід, ви можете виконати одну з двох доступних дій. Перша дія – це взяти будь-яку картку. Картки, які лежать окремо, їх 3 є, можна взяти безкоштовно. Якщо ви хочете взяти верхню карту з колоди, ви маєте покласти одну монетку на картку з найменшою циферкою на полі. Тобто в даному випадку це є 2. Я кладу її сюди і беру собі до руки цю карту. От, друга дія, яку я можу виконати, це зіграти карту. До прикладу, я вам показую. Я граю ось цю карту. Давайте колоду трошки посуну. Як бачите, кожен гравець буде мати відбій біля себе свій. В цій карті вверху вказано, візьміть 2 зелених корали. Я беру 2 зелених і маю їх розставити. Наприклад, я вирішую, що я їх розставлю собі так. Далі, це є, власне, умова, за які я отримую переможні бали. Воно вказано, за кожен червоний я отримую 1 бал. Ну, червоний в мене 1, відповідно, я беру собі з пулу 1 монетку. Все, мій хід закінчиться, і він переходить до іншого гравця. І так гра триває, ми собі там щось набудовуємо, отримуємо. Також ми можемо будувати корали вверх. Тобто нас абсолютно ніхто не обмежений. Єдине обмеження, яке є, це те, що висота коралового рифу не може бути більше 4. Ось бачите, 1, 2, 3 та 4. Давайте зараз я вам покажу, власне, які ж карточки, за що нараховують бали. Ще один момент, за який я забув розказати. Може бути таке, що там на цій карточці, найдешевшій, та буде багато монеток, бо всі будуть брати карти з колоди. І гравець, який візьме цю картку, він забирає всі монетки собі. Тобто, фактично, переможні бали він отримав за те, що він чемний і чекав. Так? Тепер давайте розглянемо, власне, картки, за що вони скорять нам бали. До прикладу, у нас є ось так, так? Ми взяли цю карту, ми отримали 6 балів за те, що у нас є 4 поруч. Тепер дивимося. Ми маємо ось цю карту, до прикладу, так? Тобто перше ми беремо, потім ми виконуємо, якщо виконали, ми нараховуємо бали. Строго така послідовність. Наприклад, вона вказує, що якщо у нас є на другому ярусі зелений, він нам скорить 2 бали.
Але ми можемо ставити зелений будь-де. Тобто нам принесе 2 бали. Ця кубка і ця кубка. Але тільки якщо зелений є другим поверхом. От. Також є такий важливий нюанс. Зараз я спробую знайти. Також у нас є карточка, яка буде приносити нам бали за діагонально складені червоні корали. Давайте подивимося, як це виглядає на практиці. До прикладу, ми маємо діагональ ось тут. І ми маємо діагональ ось тут. В правилах чітко сказано, що кожен корал може приймати лише один раз участь в нарахуванні балів. Тобто, фактично, ми маємо діагональ і тут, і маємо діагональ тут. Ми не отримуємо 8 балів, тому що у нас дві діагоналі. Ми лише отримуємо 4 бали за одну. Тому що в правилах, як ми пам'ятаємо, вказано, що тільки один раз можна рахувати. Якби, до прикладу, в нас були там діагоналі десь ось так, та? Тобто, фактично, ми маємо дві діагоналі, та? Тоді ми б мали 8 балів. Дивимося далі, що в нас є ще. Ну, це в нас, якщо в нас... Давайте я це заберу, щоб воно не відволікало. Оця карточка принесе нам 4 бали, коли в нас зелені будуть складені буквою Г в будь-яку сторону. Так, це так звана дика карта, яка буде приносити по 3 бали за кожен третій поверх, який у нас є. Тобто, 3 бали, 3 бали, 3 бали. Там Теодор трохи нам допомагає з правилами, щоб ми не забували нюансів. При розігруванні дикої карти, це карта, яка має всі 4 кольори, нам умова вказує, що кожен стовпець коралів, який є висотою 3, і не більше, і не менше, принесе нам 2 переможних бали. Тобто, в даному випадку ми маємо 3 стовпці по 3 поверхи, ми маємо 6 переможних балів. А стовпці, які мають 1, 2 або 4, не враховуються. Йдемо далі. Це такі дуже прості, грубо кажучи, завдання. Просто мати поруч червоний та зелений. В даному випадку в мене є раз тут і все. І я отримую 3 переможних бали. Якби, наприклад, ще десь тут стояла червона фішка, то я би мав ще 3 бали. Йдемо далі. Це просто вказує, що стовпець має мати третім коралом зелений кольор. У мене є один. Я отримав 4 бали, відповідно беру собі з пулу монетки. Тут, що другим кольором має бути фіолетовий. Тут, що має бути 2 стовпця, де другим кольором буде жовтий. Тобто намахлюємо отак і отримаємо 5 переможних балів. От, а це така зовсім складна карта. Ця карта дає за кожен, як ви бачите, зелений кольор, який дотикається до червоного, по 2 бали. Тобто в даному випадку в мене лише один корал ось тут. Тобто я маю, якби, наприклад, в мене було отак, то я би мав 2, 4, 6. Дальні не рахуються, лише ті, які дотикаються до червоного. Якби, до прикладу, червоний стояв в центрі, і довкола решта я би мав зелений кольор. От так ми собі можемо намахлювати. І навіть ось так. То просто уявіть, яку шалену кількість балів ми отримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 на 2. Ми отримаємо 16 переможних балів. От, тобто в даному випадку, зігравши цю карту, яка нам каже, що починаючи з другого рівня, має бути зелений і жовтий корал. Ми маємо другим рівнем тут зелений, четвертим рівнем тут жовтий. Відповідно, ми умову виконали і отримали 5 переможних балів. В принципі, оце, мабуть, всі завдання, якщо я не помиляюсь, я вам показав. Крім таких зовсім елементарних, це там які... А, на початку було червоне, це жовте, скорить за жовте. От. Тепер давайте до висновків. Отже, як бачите, гра риф є доволі простою стратегічною грою. Що цікаво, в правилах написано, що коли гравці вже добре знаються з грою, вони можуть розкладати початкові тайли абсолютно будь-де на полі, де їм захочеться, і навіть можуть вставити їх всіх четверо в один стовпець. Мені гра з Маринкою сподобалась. Сподобалась тим, що вона якусь таку має ненав'язливу атмосферу. Тобто ти собі сидиш, знаєте, така якась, от дійсно такий підводний світ, спокій, без метушні, без зайвого галасу. Просто собі будуєш. Головне, дуже пильнуйте, що у вас є на ігровому полі і які карти є зараз в магазині.
власне, єдина взаємодія, яка може бути між гравцями, це підрізати іншому гравцю карту, яка йому вигідна. Але, в принципі, це не проблема. Там дуже легко і багато є шляхів для збору цих балів, в розумінні, що комбінацій дуже багато. І ще важливий момент, я забув вам розповісти, коли закінчується гра. Гра закінчується тоді, коли закінчується одна з чотирьох купок коралів, або коли закінчується дека карт. Коли настав кінець гри, і залишились гравці, які мають на своїх руках карти, вони мають право їх дограти, але вони не беруть верх, а виконують лише нижню умову, якщо вона можлива. І ще такий є нюанс, описаний в правилах, що, до прикладу, ця картка каже, що кожен четвертий фіолетовий корал буде приносити 5 балів. Якщо це є останній хід після закінчення карт або кубки рифів одної, то гравець може заскорити лише одну фіолетову стопку, яка буде четвер... Ну, я маю на увазі просто по цій карті, так? Тобто, якщо в нього буде там 2 або більше, то все одно тільки один раз. Це чітко написано в правилах. Також, якщо буде нічия між гравцями, тобто далі підраховується після цього бали, коли всі зіграли карти, то перемагає гравець, в якого покриття на полі є найбільшим, тобто поле закрите все. Якщо це не допомагає, то перемагає гравець, в якого найбільша кількість, власне, стовпців по 4 корали. Якщо і це не допомагає, то перемогу доведеться розділити. Ще хочу наголосити, щоб ви не забули, як будете грати, що коли ми граємо карту, це одна з двох доступних дій, то спочатку ми беремо корали зверху, тобто з нашого доступного пулу, потім ми виконуємо умову контрактів, тобто тільки потім ми підраховуємо бали. Спочатку взяли, розставили, другий підрахували. Давайте поговоримо про плюси. Перше, це... як ви почули, компоненти дуже важкі і якісні. Та? Це, власне, є оці чудові пластикові корали, які у нас є. Вони чотирьох форм, чотирьох кольорів. Коробка дуже гарна. Жетони монеток просто неймовірно грубі. Не знаю, чи вам буде видно на відео. Оформлення таке доволі аскетичне. Коробка барвиста. Напевно, найбільшим плюсом це буде емоції. Кажу, мені зараз спокійні ігри дуже подобаються, і вона надзвичайно спокійна. Тобто ви сидите собі, будуєтеся, нікому не заважаєте, щось собі думаєте. Звичайно, що коли зберуться 4 задрота рубати один одного, місити, то ця гра буде зовсім іншою. Та? Але так як ми з Маринкою спокійні люди, переважно деколи, то ця гра нам поки що подобається. Я вам раджу, як ви її десь побачите, купіть, попробуйте. Якщо ви вже мали досвід і грали в неї, напишіть нам в коментарях свій відгук. Ну, а на цьому все. З вами був Ростик і Світ настільних ігор. Па-па!